Тійсно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, обмінюємось досвідом з аналогічними командами в усьому світі. Є ціла мережа таких команд, вони об'єднані форумом команд реагування на комп'ютерні інциденти, це, він називається фьорст. Такі організації вони будують довірені відносини між командами, Тобто ми знаємо, що якщо інша команда входить в цей форум, вона має певний рівень знань, вона, має, вона дотримується певних правил, тобто інформація, яка націлена, яка адресується їм, лишиться в них, не буде розповсюджена третім сторонам. І от на таких довірених відносинах і будується. Шикарна взаємодія в кіберпросторі, тому що він не обмежується там кордонами однієї країни. Кібератаки також є транскордонними. Зокрема, зараз дуже часто атакують наших партнерів, які нам е, допомагають нашій державі під час е, боротьби з ворогом, наприклад, Польщу, Естонію та інші країни.